Сьогодні у Тернополі на театральному майдані відбулася акція з метою підтримки української полоненої Надії Савченко, якій оголошують вирок у Донецькому суді Ростовської області у Росії. З подробицями Ірина Демчук. Акції на підтримку української льотчиці відбуваються у багатьох містах України та світу. Тернопільські активісти також уже кілька днів виходять на театральну площу, щоб підтримати Надію і привернути увагу світу до потреби негайного звільнення української льотчиці. У нас акція в Тернополі почалася з моменту заклику депутата Надії Савченко Фейгіна від 6 березня. Ну і триває практично по сьогоднішній день. Вона співпадає, зокрема, і світовою акцією сьогодні в дні судилища кремлівського над Надією Савченко. Ми, відповідно, також прийняли участь, по мірі можливості намагаємося закликати тернополян до небайдужості, до співпереживання саме в ці дні, вчорашній, сьогоднішній день буде сьогодні оголошено, планується ними оголосити вирок, так що ми щиро переживаємо, щоб, звичайно, він не буде справедливим ні в якому разі, але ми чекаємо повернення Надії все ж таки в Україну. Кожен, хто виходить на підтримку Надії, показує свою власну позицію, каже правозахисник Володимир Малишевський. Все ж таки надіємося, що вона не залишиться поза увагою тернопільської спільноти. Просимо долучатися, просимо приходити. Ця акція буде продовжена до моменту її повернення на територію України. Вона безстрокова, в принципі, по можливості з нашими хлопцями, які підтримують. Збираємося тут о 12-й годині і по можливості кожного дня ми її проводимо. Мета такого заходу – привернути увагу світу до української полонянки, яка перебуває у російському полоні з середини червня 2014 року, а також до всіх українських полонених, яких утримують на території Російської Федерації.